Друзі, всім привіт! Як там кажуть, нарешті цей день настав. І я почала відтворювати ось цю сорочечку. Про неї я детально розказувала в одному з моїх відео. Посилання залишу в описі під відео. Насправді я хотіла її вишити дуже давно, мабуть, відколи я пам'ятаю цю сорочку, але мені реально було незрозуміло і страшно до неї підступитися. Я не знала, з якої сторони до неї підійти. Особливо я не знала, як підступитись саме до орнаменту, тому що це замкова низь. І, чесно кажучи, не дарма я боялася, тому що я його зробила, і це найскладніший орнамент, який я будь-коли робила. Я не скажу, що я їх там прям багато переробила, але це дійсно була задачка з зірочкою. І постійно в мене були якісь сорочки, які витісняли цю. Нарешті я фінішувала все, підібрала матеріали, і в процесі вже десь тиждень я вишиваю. Хочу вам сказати, це та ще історія. Початково я планувала робити цю сорочку на коноплях. У мене був відріз шляхетних конопель, тобто ось дрібнесенькі, гарнесенькі. Яка тут тканина, я не можу розібрати. Вона така стара, бачите, вона просто вже тут розходиться, це її ще раніше там підлатували прабабця чи хто. Тому не зрозуміло, що це. Це льон чи це коноплі. Наче не бавовна. Це або льон, або коноплі, але не можу сказати. Але ось якщо ось так прикладати, це в мене шматочок шляхетних конопель із світу льону, то бачите, воно і по кольору, і по фактурі вони дуже близькі. Тільки ось шляхетні, вони трошечки крупніші на грам. Мабуть, навіть не крупніші, а нерівномірні. Так? Але по такому вайбу вони дуже подібні. Тому я вирішила спочатку, що буду робити на шляхетних. Відшила тут зразочки. Якщо ви думали, що я піду і просто візьму чорні нитки муліне, то ви помилилися. Я трошки перебрала ще чорних ниток, тому що ось нитки, які тут використовуються, вони якісь прям такі цікаві. Тут такий дуже глибокий, сажевий колір. Він практично не має ніякого блиску. Можливо, це ще й від старості, я не знаю. Але мені дуже подобається такий ефект. Сучасна нитка муліне, вона все-таки мерсеризована і дає ось цей полис. І я хотіла знайти щось без цього блиску. Чесно кажучи, я знайшла. Це якась, здається, вона молдавська фірма, так? Називається Лука С. Мабуть, на камеру це не буде видно. Вона дуже мені підходила, по фактурі. Але коли я відшила зразок, ось він, я помітила, що там такий є певний підтон. Він такий, знаєте, ніби зеленуватий трохи. Я не скажу, що його сильно видно, але ниточка досить прикольна. Якщо хтось раптом шукає такий чорний, що був чорніший за сажу, і ось цей зеленкуватий підтон вам не принциповий, то можу рекомендувати, бо цікаво виглядає нитка. Але в мене ж тут воно буде йти з червоним, і мені ось цей зелений підтон, він мені взагалі нікуди не підходить. Особливо, коли це буде денне освітлення, то воно не буде гарно виглядати. Тому я взяла врешті-решт просто звичайний 310-й. Червоних я теж перебрала мільйон штук, тому що воно так здається ніби червоний, а тут такий красивий колір, він ніби холодний, червоний. І класно воно виглядає з цим чорним разом, так? Наперебиралась я багато, ще не вирішила насправді, який я візьму. У мене вибір між 321-м, він мені вже полюбився, я його використовувала в мами в сорочці, красивий колір. Але він мені трохи занадто яскравий. І теж в цьому ж Лука С 27-й номер. Ніби підходить непогано, але він тьмяний і дуже блискучий. Одним словом, не знаю. Поки що червоний я не використовую, думаю. А чорний 310-й взяла. Тканину, на якій я врешті-решт зупинилась. Це у мене Zweigart Newcastle. Це щось там 16 чи скільки 17 ниток на сантиметр. І це, звичайно, що набагато красивіше виглядає. Красивенна тканина. І в чому ще штука, що це хоч і дрібна тканина, але вона неймовірно чітка.
і дуже гарно видно всі ниточки, і на ній я можу вишивати, тому що на шляхетних я вишивала просто, знаєте, навпомацки. Я вже і вдень сідала, і під лампою, і так, і сяк, і на п'яльцях пробувала. Але тканина така рихла, бачите, вона така падуча і така трохи, наче жива. І в принципі, в одязі це було б досить красиво, так? Оці всі рукави, які падають, такі от м'які і падучі, воно славно, але я не зможу на ній вишивати, бо орнамент дуже складний. Дуже складний. Я зараз буду вам показувати. І в мене тут кругом відступи там на одну ниточку. Ну, от воно все тут, бачите, тут одна нитка в цих відступах. Я і на ці помиляюся періодично, а на шляхетних, ну це взагалі, це неймовірно складно. Тому я ще раз зважила всі за і проти і зупинилася все-таки на Ньюкаслі. Ага, ось іще хотіла показати вам схему, як я робила, щоб ви розуміли всю складність. Щоб мені було видно, що вишивати, я залишила підкладку лиця, а потім зверху вже промалювала ці всі замочки і виворіть. Тобто я тепер вишиваю і я бачу, де там в мене лице. Таким чином я можу бачити якісь помилки. Ось. Ну і бачите, воно тут теж оці всі розвороти, повороти. Тут я взагалі залишила тільки чорний колір, а червоний в мене ще окремо. Тому що воно тут заважає, щоб мені було видно хід вишивки. Я цю схему малювала, мабуть, не кожного дня, а вечорами. Я коли томилася вишивати, я сідала малювати цю схему. Десь тиждень я її відмальовувала. Бо щось я там взагалі вгадувала. Тканина дрібна, дуже стара, і навіть на дотик там не зрозуміло, це замок чи це пропуск. Так? Тому ціла історія, коротше. Ось. Але, як бачите, сорочка оживає. І дивіться, що я вже тут навишивала. Вишивка дуже цікава. Як ви бачите, так, не хочу кицю піднімати, бо щось вона вирішила приймати участь у зйомках, тому вже так буду показувати. Ось, бачите, зараз покажу оригінал, щоб було видно масштаб. Бачите, що воно по каунту, по величині, воно практично один в один. Орнамент вишивається, я от спеціально захотіла вам прямо зараз його знімати, щоб було видно самий початок, процес. Ось тут ці пусті місця, які залишаються, вони будуть заповнюватись. Оце червоненьким. Тут теж будуть такі штуки. Після прання воно ще трошки сядеться, буде іще таким більш графічним. Що вам сказати, вишивається неймовірно складно, дуже цікаво. Якщо на попередніх сорочках, знаєте, я на перший день могла запам'ятати вже схему і собі там одним оком дивитися або в схему, або на попередню вишиту роботу, то тут так не робить. Тут я сиджу зі схемою перед очима, і, звичайно, що по малюнку воно досить логічно тут все відбувається, бо малюнок архаїчний, тому тут логіка присутня дуже така зрозуміла. Так? Але все рівно, особливо ось тут, на ось цих штучечках, воно прям проситься помилитись. І в мене тут вже є трохи помилок. Їх ясно, що ви не побачите так. Але я в процесі повертаюся і міняю схему, виправляю те, що я в процесі вишивки знаходжу, так? Але пороти я тут не буду. Ви знаєте, що я люблю цю справу, але пороти я не буду, тому що насправді я коли робила схему, так, я дивилась на цю сорочку і думала, що є в цьому свій шарм. От бачите, тут оці всі проміжки, вони поїхали, вони тут всі різні. Наприклад, ось цей трикутничок, да? Він тут отут заповнений, там проміжок, тут вже нема цього проміжку. Тут він меншенький в 3 рази. Тут в мене 4 зубчика, а там вже в мене 7 зубчиків. Коротше, воно прям сильно різне. Я брала якусь середню арифметичну історію. І насправді вишивальниця, яка це шила, я ще думаю, чому вона так пошила, що воно все поїхало. Тепер я бачу, що у мене в самої воно буде їхати.
Але я вбачаю в цьому свій такий специфічний шарм. Ну, це ж абсолютно буде неповторна річ. Крім того, пороти таку дрібну замкову низь, ну це неймовірно складно. Інколи це навіть неможливо. Ну, воно ж там нитка зашивається, воно там все дрібосіньке. Ну, от я тут часом навіть не розумію, де в мене замок, а де в мене пропуск, так? Ну, плюс, бачите, тут хід вишивки теж дуже цікавий, специфічний. Ось я йду ось так, зліва направо, знизу вверх. Ну, ось так. Тут я доходжу, бачите, починаю, залишаю це місце, потім повертаюсь і ще оце буду дошивати. Ну, і потім ще з заповненням тут теж буде цілий квест. Але я страшенно задоволена, як воно виходить. Видно, що воно таке прям древнє. Якісь там знаки солярні, якісь там штуки-дрюки. Я дуже натхненна з цією вишивкою. Або оця тканина, до речі, я ж вам не показала, чому я зупинилась все-таки на цій тканині. Якщо порівняти оцю тканину, то вона трохи біліша за оригінал. Ну, зрозуміло, що цю сорочку носили століттями. Але по переплетенню і по вигляду вони прям абсолютно ідентичні. Хіба що ось цей Ньюкасл, він такий твердіший, цупкіший, але він ще не попраний. Його ще ніхто не носив, ну це нова тканина, ясно що. Але бачите, по вигляду вони прям абсолютно ідентичні. Ну, це чітке попадання. Тому ось так. Такий в мене початок роботи. Думається мені, що це може бути щось дуже гарне. І я, звичайно, там збираюся відтворити і комірець, і оці всі штуки, і крій обов'язково східноподільський, він ж там дуже такий унікальний. Оці розшивки, тут хрестик і штапівка. Я його ще не малювала, це вже потім буду, коли я до цього дойду. Я так розумію, це буде не скоро. Це буде дуже довгий шлях. На кілька місяців, чи на півроку, чи на рік, я ще не знаю. Помаленьку буду рухатись в своєму темпі. Ну і так, якщо цікаво спостерігати за народженням цієї сорочки, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, питайте, що вас цікавить, і до зустрічі!